високоповажні гості, учасники з'їзду, колеги, студенти. Біофізика – галузь науки, яка вивчає фізичні та фізико-хімічні явища зародження, формування, життєдіяльності, відтворення життя на всіх рівнях, починаючи з молекул, клітин, органів та тканин, закінчуючи організмами та біосфери в цілому. Спочатку біофізика розвивалася як частина фізіології, і тільки в ХХ столітті, завдяки досягненням фізики і фізичної хімії з одного боку, і фізіології з іншого, вона виділилася самостійну науку. Як будь-яка інша сучасна наука, біофізика інтенсивно розвивається, має вагомі досягнення. В Україні біофізика також активно розвивається як у крупних наукових центрах, так і у тих, яких біофізика не мала серйозних досягнень. Говорячи про сучасний стан розвитку науки в Україні, варто зазначити, що потужним організуючим центром її є Українське біофізичне товариство, яке гуртує навколо себе не лише біофізиків України та за кордону, а й інших науковців. Тому я хочу щиро ще раз подякувати Шубі Михайлу Федоровичу, академіку, який організував це біофізичне товариство в Україні, яке багато зробило для сучасної української науки. Як буде зазначено нижче, товариство є організатором та координатором великої кількості наукових заходів, а основним органом товариства є з'їзд. Минулий з'їзд Українського біофізичного товариства був п'ятим і проходив з 22 по 25 червня на базі Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. На цьому з'їзді було прийнято ряд важливих рішень, які стали основою роботи Українського біофізичного товариства і його керівних органів за звітний період. В резолюції з'їзду було поставлені наступні завдання. Активізувати науково-організаційну роботу в обласних відділеннях Українського біофізичного товариства. Більш активно співпрацювати з кафедрами медичної біофізики медичних університетів. Провести в 2013 році в Києві наукову конференцію, присвячену 50-річчю створення кафедри біофізики Київського національного університету Тараса Шевченка та 20-річчя створення Українського біофізичного товариства. Під час конференції організувати конкурс для молодих вчених, студентів та аспірантів. Створити інформаційний рівень, інформаційний вісник Українського біофізичного товариства, який видавати раз в півріччя. Створити фонд, благодійний фонд Українського біофізичного товариства, публікувати список членів Українського біофізичного товариства на сайті всіх університетів і сайті біофізичного товариства, підтримувати веб-сайт, головною метою якої є інформаційна підтримка членів, більш тісно співпрацювати з іншими науковими товариствами, особливо біохімічне і фізіологічне товариство. Як приклад, ви сьогодні є присутність заступника директора Інституту Богомольця Національної академії наук України. Перші в історії Українське біофізичне товариство проведена повна державна реєстрація громадського об'єднання і часткова реєстрація була, яка була зроблена в 1993 році як громадська організація. Як зазначено в реєстраційних документах, метою діяльності товариства є захист інтересів своїх членів в органах державної влади та управління, сприяння реалізації їх законних прав, об'єднання зусиль вчених-біофізиків для сприяння вирішення фундаментальних і прикладних наукових проблем біофізики. При нашому Східноєвропейському національному університеті створено фонд розвитку та благодійної допомоги для сприяння вирішення цих задач. Важливо, щоб реалізація цих завдань здійснювалася не лише в одному науковому центрі, а в кількох потужних центрах, діяльність яких має бути скоординованою. На слайді ви можете побачити, які регіональні відділення Українського біофізичного товариства вже створені та розвиваються. Ну, я не буду зачитувати. Ну, на першому місці ви знаєте, що це Київське відділення, голова професор Волков. Найпотужнішим
З названих є Київське відділення, яке проводить щомісячні засідання будинку вчених, здійснює активну координаційну роботу. Приємно зазначити, що серед регіональних відділень є Волинське відділення, яке створене на базі нашого університету і очолює його зараз професор Лях Юрій Єремійович. Біофізичному напряму в нашому університеті приділяється особлива увага як одному з перспективних наукових напрямів. Започаткована традиція відзначати День біофізики, який відзначається 10 лютого. Проте нинішній стан справ не має заспокоювати, оскільки біофізичне товариство ще має своїх осередків, в ряді регіонів України, таких як Івано-Франківськ. Ну, ви бачите, там є, можна сказати, не було створене біофізичне товариство Донецьку-Луганську, ну, по цих причинах, які зараз відомі, ми зараз не ставимо за ціль там створювати таке відділення. Одеське, Полтавське, Рівенське, Тернопільське, Херсонське. Ці регіони потребують нашої уваги і дуже важливо активізувати роботу в нових відділеннях Українського біофізичного товариства. Питання розвитку Українського біофізичного товариства та покращення його роботи постійно знаходяться в центрі нашої уваги. Вони, зокрема, обговорювалися на засіданні президії товариства, яке відбулося 8-12 лютого 2012 році на базі нашого університету. Порядок денний засідання включав затвердження установчих документів товариства і знесеними змінами, обговорення концептуальних засад його роботи, стратегічних цілей, принципів, форм та напрямів діяльності, практичних завдань, матеріально-технічної бази, розвиток співпраці з засобами масової інформації. В рамках виїзного засідання президія товариства відбулося круглий стіл «Стратегія розвитку Українського біофізичного товариства 12-16 роки», в роботі якого взяли участь не лише члени товариства, але і професора Східноєвропейського національного університету. Серед основних пріоритетів роботи товариства визначено підвищення якості та інноваційної складової наукових досліджень, збільшення кількості наукових розробок, що мають загальнонаціональне та світове значення, створення та розвиток інфраструктури наукової діяльності, наукових лабораторій, експериментальних проблемних груп та інше. Велика увага приділяється активному залученню та стимулюванню залучення творчої молоді в науку, ефективному партнерстві науки та бізнесу з метою отримання фінансування та здійснення наукових досліджень. Актуальним напрямом діяльності товариства є впровадження новітніх інформаційних технологій і програмного забезпечення, збільшення доступності передових наукових та навчальних технологій, інтеграція української науки та освіти у світовий та європейський науково-освітній простір. Актуальним у роботі товариства є повніше висвітлення його роботи в засобах масової інформації, інтернет-ресурсах. Головні концептуальні ідеї стратегії розвитку товариства відображені на слайді. Це збереження та підтримання авторитету науки та освіти, соціального престижу знань, підвищення міжнародного авторитету, інтеграція української науки та освіти в світовий та європейський науково-освітній простір, інтернаціоналізація науки та освіти. У стратегії зазначені основні завдання – визначення Українського біофізичного товариства як особливої наукової організації, де об'єктивні завдання науки та освіти поєднуються з особистісними, визначення як особливого наукового простору самостійного діалогу різних наук, створення моделі розвитку та впровадження нових підходів для реалізації основних стратегічних завдань товариства, створення ефективної інноваційної системи, що забезпечує взаємодію сектору дослідження та розробок з вітчизняними підприємницьким сектором. Українське біофізичне товариство було організатором, співорганізатором та координатором цілої низки визначних подій у сфері науки, у діяльності економічних наукових установ України та світу. Найбільш важливі. Так, у листопаді 2013 року кафедра біофізики Інституту біології Київського національного університету відзначала свій 50-річний ювілей.
Перший випуск 17 молодих спеціалістів відбувся в 1969 році. Багато випускників захистили кандидатські і докторські дисертації і працюють в відомих наукових лабораторіях України, США, Англії, Німеччини, Франції, Канади, Польщі та інших країн. Кафедра біофізики виступила ініціатором організації Українського біофізичного товариства, яке було створено в 1993 році. Президентом було обрано академіка Михайла Федоровича Шубу, віце-президентом професора Зиму і професора Малеєва, вченим і секретарем професором Михайла Степановича Мірошниченка. За участю в біофізичному товаристві організовано ряд конференцій, серед яких я бачив на слайді у вас висвітлено, ви можете подивитися, за 4 роки, які були конференції, організовані біофізичним товариством України. За участі членів товариства проходили школи, щорічна школа-семінар, біофізичні методи дослідження, Інститут фізіології імені Богомольця НАН України, Київ, 12-15 роки. 10-та Національна школа молодих вчених фармакологів імені академіка України Стефанова, Київ, 23-24 жовтня 13-ї роки. Щорічні конференції молодих вчених «Фізіологія від молекул до організму», Інститут фізіології Богомольця НАН України, Київ, Міжнародна школа «Іонні канали норми і при патології», 24-29 вересня 2012 році. Міжнародна школа кальцієвої сигналізації в нормі і при патології, 19-24 вересня 2013 року. Вже стали традиційні міжнародні школи з біомедичних наук, які відбулися в 12-13 роках. Школи включали лекції провідних вчених України, Великобританії, США, Таїланду, семінари, практичні заняття, стендові доповіді студентів, аспірантів, молодих вчених і з багатьох університетів, науково-дослідних інститутів. Приємно, що така школа працювала у нашому Східноєвропейському національному університеті Лесі Українки. В Східноєвропейському національному університеті Лесі Українки було створено новий сайт Українського біофізичного товариства. Сайт вже наповнюється різноманітною інформацією, новини та події, контакти, форум, навчальні матеріали тощо, що роботу потрібно продовжувати і що цей сайт потребує допомоги всіх членів товариства. Будь-яка справа не може розглядатися з аналізу лише стану справ сьогодні. Вона повинна мати чітку, визначену стратегію розвитку та перспективи. Також першочерговим завданням Українського біофізичного товариства на найближчій перспективі є пропаганда інтелектуальних цінностей та авторитету знань. Формування моделі діяльності товариства, яка забезпечує можливості творчої та наукової самореалізації всіх його членів. Розширення можливості доступу до інформаційних ресурсів. Розвиток у молоді інтересу до науково-дослідницької діяльності та поглиблення вивчення різноманітних областей науки і техніки. Забезпечення зовнішньої та внутрішньої мобільності членів товариства. Створення системи взаємовідносин вуз, товариство, регіон. Розвиток матеріально-технічної бази товариства відповідно до міжнародних стандартів. Заходи зі стабілізації фінансового стану товариства. Розвиток співпраці з засобами масової інформації та видавничої діяльності. Українське біофізичне товариство є асоційованим членом Асоціації європейських біофізичних товариств, яка надає своїм членам гранти для участі в конгресах. Наступний конгрес відбудеться в Дрездені у липні 2015 року.